по закінченню Усетинської моєї. Добре, дякую. Так що, завтра. А скажіть, будь ласка, чому приймальня закрита? Приймальня закрита, тому що, щоб не заважати працювати. А скажіть, як депутати можуть заважати працювати? Депутати заважати працювати, подивіться відео своє. І подивіться своє відео і подивитись, як може людина працювати. Ні, ну це нам треба зараз обговорювати. Значить, на даний момент ми не можемо попасти в приймальню голови обласної адміністрації. Ми це розуміємо. Зв'язку з чим? Зв'язку з тим, що голови немає. Так. Людина там працює, вона сама закрилася з другої сторони. Так. Людина, хто там працює? Секретарка працює. А хто сам? А для чого? Ну, мені просто цікаво. Івасенко, Люба Іванівна. Люба Іванівна. Я сказав їй, що вона закрилася, тому що це режимний кабінет. Я відповідаю за це. Я несу пряму відповідальність. Для чого мені, якщо... Ви вважаєте, що депутати обласної ради не мають... Я, розумієте, ви є депутати обласної ради. Ви прекрасні люди. Але коли, розумієте, коли я вчора подивився на ту дитину, яка працювала в приймальні, яка не могла вже до кінця дня досидіти. Чекайте. Чекайте. Ми хочемо занести звернення. Давайте мені звернення. Мені голова сказав, що він мене уповноважив, що ви можете мені звернення дати. Я вам підпишу, що я його отримав і передам особисто. Ні, ну це чудово, але ми хочемо зайти приймальню голови обласної адміністрації на невідкладний депутатський прийом, поспілкуватися з секретарем, яка є на робочому місці, як ви сказали. Так? Ми не маємо можливості це зробити в зв'язку з тим, що вона закрилася середини і перешкоджає цій роботі, так? Ні. Так, не перешкоджає. Вона не перешкоджає цій роботі. А як? Якщо... А яким чином мені зайти на якусь спілкуватися, наприклад? Як депутат обласної ради з ви можете зі мною спілкуватися в приймальні. У мене більше повноважень, ніж в неї. Це я не питаю, в кого більше повноважень. Я знаю, але я хочу як депутат поспілкуватися з нею. Ви можете мені забезпечити таку можливість, зважаючи на те, що ви маєте більше повноважень? Я зараз не можу забезпечити таку можливість. В зв'язку з тим, що голова не на робочому. Мені не треба голови. Добре, це зрозуміло, тут питань немає. Я не маю можливості зайти поспілкуватися. Так, не маєте можливості зайти. Це ваше рішення чи її? Це моє рішення. Ясно. Зрозуміло. Добре, дякую.